Вже, певно, таки настав час втілити ту стару вже ідею, яка вже давно в повітрі висить, про створення міського відділу охорони культурної спадщини, яка би безпосередньо опікувалася саме міськими пам'ятками, ну, принаймні, архітектури. Тому що археології у нас вона є, і небагато, ну, за нею легше слідкувати. А ці випадки порушень законодавства з старими будівлями, які є пам'ятками місцевого значення, вони, виявляється, ці сигнали надходили не від якихось там офіційних структур, а від просто свідомих громадян, які йшли повз то і побачили, і ну, це ситуація вже критична. І ще є така нагальна річ, оскільки наше місто, на відміну навіть від Кам'янця, який є райцентром, і обласний центр, навіть на відміну від нині вже Меджибожа, в якому вже проводяться такі археологічні експертизи, наше місто не досліджено археологічно абсолютно ноль. Ніколи тут не фіксувалося нічого при проведенні жодних земляних робіт. Ні при будівництві, ні при реконструкціях, ні при прокладаннях. Взяти, до прикладу, то будівництво за старим таксопарком, з приводу якого міська рада, ну, там вони щось судилися. То мало того, той будинок вже ж будувався в найісторичнішому, центрішому центрі міста. Це саме було ядро. І там не проводилися жодні, ну навіть не то, що стаціонарні дослідження на місці майбутнього будівництва, а хоча б нагляд чи фіксація чогось, коли рили котлован, чи якось якісь прокладались там комунікації. Тобто це, ну, це не то, що погано, там, чи це незрозуміло взагалі, як так може бути. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.